Лікарні імені Мечникова сьогодні завітали, бажаючи підтримати тих, хто постраждав 26 січня у сутичках поблизу обласної держадміністрації. Зараз у відділенні нейрохірургії знаходиться четверо чоловіків. Вони переконують, стали випадковими свідками акції протесту. У сусідній же палаті працівник міліції, який захищав будівлю обладміністрації. Як почувають себе сьогодні потерпілі, дізнавалась наша знімальна група. Пацієнти 9-ї палати нейрохірургічного відділення лікарні імені Мечникова постраждали в один день, 26 січня, неподалік Дніпропетровської облдержадміністрації. 20-річний Ярослав, який вчиться на педагога, розповідає, проходив повз стадіон «Дніпро-Арена», коли на нього напали невідомі. Біля обласної державної адміністрації ти був того дня? Ні. Ну, я якраз направлявся в ту сторону, аби сісти на маршрутку. Не вийшло. Дмитрові 19, він – сирота. Недільного вечора разом з друзями хлопець повертався з парку Глоби саме тоді, коли під стінами облдержадміністрації протистояння між міліцією та активістами досягло піку. Я навіть не знаю, що це. Можливо, камінь, якийсь тяжкий предмет прилетів в голову. Це піза спин було правоохоронних органів. Вони робили там черепаху і оттуди. Я не бачив, хто. Я навіть не знаю, що це було. Хлопці переконують, участі в штурмі держустанови не брали. Єдиний з них, хто дійсно цілеспрямовано знаходився під адмінбудівлею – 21-річний Микита. Він був у рядах міліціонерів, які обороняли ОДА від мітингувальників. Вони, коли намагалися прорвати оборону, закидували нас великими кількістю просто камней, коли ми просто із-за всіх сил тримали оборону, і наступали на нас. Коли ми намагалися держать строй, они просто пытались выхватывать одного-двух человек из правоохранительных органов и снимали с нас защиту. Наразі на одного з постраждалих, Ярослава Синицю, завели дві кримінальні справи. Його звинувачують у підготовці масових протестів та тероризмі. Тут рядом, на тій стороні, лежить хлопчина, міліціонер, 19-20 років. Так само він побитий, як ті люди, абсолютно все ті так само. 19-річний хлопчик з однієї сторони, 19-річний хлопчик, 20-річний з другої сторони. Вся Україна повністю знаходиться в лікарнях, повністю хлопці. Це просто знищення власного генофонду. У всіх потерпілих важкі черепно-мозкові травми. Одному видалили внутрішню черепну гематому. Однак вже за 2-3 тижні хлопці зможуть відправитись додому. Сейчас состояние всех их улучшилось. Они переведены из реанимационных отделений в нейрохирургическую клинику. Состояние двоих приближается к удовлетворительному, и трое расцениваются как средней степени тяжести. Зараз постраждалим 26 січня необхідна допомога для реабілітації. Всі бажаючі підтримати їх можуть звертатись до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.